Час новин на 9 каналі. Мої вітання. Про головні події у нашому регіоні розповідатиму вам я, Артур Терещенко. Сьогодні у випуску. Рекорд останньої доби. Вперше переможців коронавірусу в Україні більше, ніж нових хворих. Ніч музеїв в умовах карантину відбудеться у форматі онлайн. Вперше в історії. Обережно кліщі. Травень місяць – активності комах-паразитів. Захищайтеся! Дівчина, яка хворіла на коронавірус, одужала. Її вже виписали з лікарні імені Мечникова у Дніпрі. Там вона перебувала 2 тижні. У 27-річної пацієнтки хвороба проходила без ускладнень. За словами головного лікаря Сергія Риженка, дівчина була у стані середньої тяжкості. Як розповідає сама пацієнтка, зараз почувається добре і після повторного тесту з негативним результатом готова їхати додому. Додам, що в Дніпропетровській області від COVID-19 вже одужали 82 пацієнти. У мене була затрудненное дыхание и боль в грудной клетке. И, конечно же, посодействовали этому всему врачи. Они помогали лечением. Уже гарно я себе почуваю. Температура 36,6, кисень 100. Все дуже гарно. Треба завжди за собою стежити. І не бувати в людних місцях і повністю всі правила застосовувати. Перше, що я хочу зробити, поїхати до Макдональдсу. З'їсти Big Mac меню. Іменно з починаючої пневмонії Олю госпіталізували в лікарню Мечникова. Вилечили, і сьогодні вона здорова. Після трьохкратного ПЦР-ісследування, яке показало негативний результат, уходить додому. Хочеться, щоб всі наші люди розуміли, що інфекцію можна предупредити. Для цього треба немного носити маску, носить перчатки и понимать, какое поведение должно быть в общественных местах. Оля это уже понимает. Вперше переможців коронавірусу більше, ніж нових інфікованих. За останню добу Україна встановила рекорд. Одужали 427 пацієнтів, захворіли 422. Про позитивні зрушення, мінливу статистику і пом'якшення карантину – детальніше Юлія Бублик. Загальна кількість недужих у державі наближається до 17 тисяч. З них четверта частина перехворіла. На апаратах штучної вентиляції легень – 222 українці. Зокрема, одна дитина і 19 медиків. 456 інфікованих померли. За минулу добу захворіла 422 особи. З них 42 дитини та 70 медпрацівників. За останню добу зафіксовано 17 літальних випадків. Один із них стався на Дніпропетровщині. Це 10-й летальний випадок у регіоні. Підтверджений COVID-19 мав 781 мешканець області. Майже 10% одужали. За добу нових випадків додалося 8. Коронавірус підтвердили у мешканців Дніпра, Кривого Рогу і Кам'янського. Ще 179 людей чекають на результати ПЛР-тестування. Епідемічна ситуація в місті Дніпро така. На сьогодні лабораторно підтверджених випадків коронавірусної інфекції по місту 290. Одужали вже 53 особи і очікують результатів у 21-й лікарні 12 пацієнтів. Дві людини знаходяться на апаратах штучної вентиляції легень. Тим часом Міністерство охорони здоров'я розробило план поетапного виходу із карантину. Його на наступному засіданні ще має розглянути Кабінет міністрів. За позитивним сценарієм, на українців чекають 4 етапи пом'якшення карантину. Чи ухвалювати кожен із них, уряд буде вирішувати раз на 10 днів. Знімати обмеження будуть частково, при дотриманні 4 критеріїв. Міністр охорони здоров'я зазначає, урядовці керуватимуться формулою адаптивного карантину. Зняття обмежень у кожному регіоні залежатиме від його епідемічного ситуації. За попередніми планами, 22 травня карантин може зазнати таких змін. Дозвіл на проведення спортивних змагань, але, звичайно, без глядачів. Це відкриття готелів, окрім хостелів, та без функціонування ресторанів та спортивних залів. Зовнішнє незалежне оцінювання, тобто ми даємо дозвіл. Також буде відповідний дозвіл на громадський транспорт. І також на дошкільні навчальні заклади.
Медикам, що борються з коронавірусом, невдовзі почнуть виплачувати зарплати за квітень. Першими потроєні оклади отримують бригади екстреної допомоги. Сьогодні на ранок укладено договори зі всіма екстреними медичними допомогами. Почався вже перерахунок коштів, згідно інформації Національної служби здоров'я. Додаткові премії від благодійників отримали працівники лікарні Мечникова, що працюють із хворими на ковід. Майже 130 медикам виплатили по 5 тисяч гривень. Розумію, що це небольші гроші, але не обов'язково підтримують ці сім'ї, цих людей, які круглосуточно знаходяться на робочих місцях. Вони не уходять додому, вони після зміни знаходяться в сусідньому відділенні, щоб не інфіцювати своїх близьких. Работали с пациентами с птичьим гриппом, со свиным гриппом. И единственное, что для нас новое, это те беспрецедентные меры безопасности, которые необходимы для медицинского персонала. Юлія Бублика, Ліна Ліфтєрова, новини 9 каналу. Два місяці карантину поліція працювала у повному складі та без відпусток. Тепер знімає жорстокі обмеження і зі своїх співробітників. За цей час правоохоронці склали 1748 адмінпротоколів щодо порушень карантину. Увагу зосередили на юридичних особах, що не дотримувалися протиепідемічних правил. Зокрема, на будівельні гіпермаркети і великі торговельні центри склали 12 матеріалів. Із пом'якшенням карантину право відстежувати таких порушників поліція делегує Держспоживслужбі та лабораторному центру. Штрафи до 34 тисяч загрожують 16 порушникам. Вони розповсюджували фейки про карантин і коронавірус. Кримінальних проваджень за недотримання санітарних норм відкрили 12. Два з них невдовзі передадуть до суду. Загалом за два місяці криміногенна ситуація у Дніпрі та області покращилася, кажуть правоохоронці. Минулого тижня вони розкрили всі розбійні напади. Ми будемо ініціювати, як поліція, зняття контрольно-пропускних пунктів по області, не всіх, але значної кількості контрольно-пропускних пунктів. Також будемо знімати більш сурові обмеження з місця 1 травня. Обмеження зняті з парків, з дитячих майданчиків поки що не зняті, тому це важливо розуміти. От зняти спортивних майданчиків, де можна займатися груповими видами спорту. І обмеження кількості людей вже більше двох також немає. Лише на третій день уже послабленого Кабінетом міністрів карантину Дніпровська міська комісія з техногенної безпеки та надзвичайних ситуацій постановила, що парки відкриті для людей. Але там є ще один цікавий для нас пункт. Ця ж комісія вирішила, що може дозволити роботу і журналістів. Зокрема, тепер можна безперешкодно знімати на вулицях, у приміщеннях підприємств, органів державної влади за умови, якщо на події присутні не більше 50 осіб. Натомість з постанови, правда, не зрозуміло, хто саме, лишають за собою право не пустити на місце зйомки без маски і сторонніх осіб. Поняття «сторонні особи» у постанові не пояснюють. Я нагадаю, що у період карантину потрапити на будь-яку подію чи прес-конференцію у міську раду було неможливо нікому із журналістів у Дніпрі. Це пояснювали карантинними обмеженнями. Але вони жодним чином не торкалися представників комунального підприємства «Дніпро-ТВ», засновником якого є Дніпровська міська рада. Саме тому новини стосовно діяльності депутатів і чиновників доходили до наших глядачів не завжди в якісному вигляді, а почасти ми й зовсім не могли отримати важливих коментарів. Найближчі дні покажуть, чи це були справді вимоги карантину, чи якесь особливе ставлення до журналістів дев'ятки. Наша команда розраховує нарешті мати доступ до інформації, гарантований законом, та поставити усі необхідні та актуальні питання, які стосуються життя міста і кожного з нас. За вікном травень, а значить розпалі сезон активності кліщів. Варто пам'ятати, що ці комахи переносять небезпечні інфекції. Як захистити себе та що робити, якщо кліщ таки вчепився, розкаже Стас Коновалов.
За один тиждень травня пані Ірина двічі виявила на своєму тілі кліщів. Розповідає, що першу комаху витягла самостійно. За кілька днів помітила іншого кліща. Той уже добряче присмоктався до шкіри. Ірина Дмитрівна припускає, що паразита міг принести собака. Второй клещ уже присосался очень прилично, потому что я его просто нащупала как уплотнение. И он был снят профессионально в скорой помощи дежурным врачом. И этот клещ был помещен в баночку, и, так сказать, в баночке он у меня находился. Беремо в пані Ірини ізольованого кліща і відправляємось до лабораторії. Варто дізнатися, чи не заражений він. У Дніпрі комах на аналіз беруть дві лабораторії – лабораторний центр на вулиці Щербаня, 6, та лабораторія особливо небезпечних інфекцій на Шмідта, 26. Ірина Дмитрівна – лікар, тож усвідомлює небезпеку. Клещей потрібно в живому виді доставляти в лабораторію, яка определяє їх інфіцірування. И лаборатория тогда, значит, так сказать, дает ответы. А почему инфицирование? Потому что клещи являются переносчиками серьезных заболеваний, таких как клещевой энцефалит, таких как боррелиоз или болезнь Лайма, они еще называются. У лабораторії зазначають, у травні подібних випадків десятки, якщо не сотні, бо зараз пік їхньої активності. Цього року пацієнти з кліщами зверталися до медиків навіть у січні. Зима була надто теплою. Зараз роботи не початий край. За першу декаду травня дослідили 195 кліщів. Підтвердили 7 випадків борреліозу в області. 3 з них у Дніпрі. Кліщі в цьому році 30-40% інфіцировані борреліями. То есть заражены. С учетом того, что они еще голодные, поскольку население сейчас не посещает парки, скверы, то опасность возрастает. Нельзя считать, что если клещ заражен, то он обязательно заразит человека. Все будет зависеть от того, как человек будет действовать, насколько быстро он удалит этого клеща. Фахівці додають, борреліоз – інфекційна хвороба, яка протікає непередбачувано. Вона може вражати шкіру, серцево-судинну систему, опорно-руховий апарат і нервову систему. У деяких випадках хвороба може призвести навіть до інвалідності людини. Інкубаційний період борреліозу триває близько місяця. Заболевання це лічиться. Во-первых, существують средства екстреної профілактики і лечение проводится, нужно обращаться за медицинской помощью в лечебное учреждение, с которым заключены его декларации. Это семейный врач, который потом направляет к инфекционисту. И таким образом назначается курс лечения, это антибиотики на протяжении 5-7 дней. Человек получает лечение, выздоравливает. Отже, як захистити себе від кліщів? Спеціалісти рекомендують користуватись спеціальними захисними спреями, а тваринам одягати спеціальні нашийники. Для відпочинку у лісі готувати закритий світлий одяг. Так легше помітити кліща до того, як він вчепиться у вашу шкіру. А героїня нашого сюжету може заспокоїтись. Вже за добу ми отримали результати дослідів кліща, якого дістала Ірина Дмитрівна. Результат тесту на борреліоз негативний. Стас Коновалов, Тарас Іванов, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу. Апарат ранньої діагностики слуху за гроші, що зібрали під час благодійного дня народження 7 травня, з'явився у Центрі матері та дитини імені Руднєва. Це значно дешевше, ніж потім збирати на кохлеарний імплантант для дитини, кажуть медики. Детальніше – Кирило Бережний. Это портативный аппарат, который позволит как бы принести нам диагностическую процедуру непосредственно к кроватке ребенка, не транспортируя маленького человечка, никакие другие учреждения. Власний портативний апарат ранньої діагностики слуху 7 травня з'явився у Центрі матері та дитини імені Руднєва. Це подарунок від благодійного фонду «КІДО». Ціна апарату – 190 тисяч гривень. Втім, кажуть медики, це значно дешевше, ніж потім збирати на кохлеарний імплант для дитини. Більшу частину грошей, наприклад, збирали під час благодійного святкування дня народження президентки фонду Анни Єрмолаєвої. Уже в течение, наверное, 5 лет в фонде, это все началось с основателей фонда, есть прекрасная традиция в день рождения люди отказываются от подарков и просят, чтобы
в денежном эквиваленте подарки, цветы перечислялись в помощь нашим детям. И потом уже в зависимости от того, какие у нас идут сборы и приоритеты, мы, соответственно, приобретаем то либо иное оборудование или оказываем адресную помощь. Минулоріч, розповідають благодійники, подарували такий апарат обласній дитячій лікарні. Тепер можливість ранньої діагностики з'явилась і в центрі імені Руднєва. Чим раніше, кажуть лікарі, зможуть виявити проблему, тим ефективніше з нею впораються. Перевіряти відтепер планують кожного новонародженого пацієнта. Ну, це доволі-таки велика проблема, і практично кожен дитина з нею сталкивається. Во всякому випадку, ми у кожного повинні виключити. Соответственно, чим раніше ми почнемо реабілітаційні мероприятия, соответственно, і процент восстановления слуха буде значительно більше. Во всьому світі, от в перші там 7-10 днів перебування роженицы на території роддома в обязательном порядке проверяется слух у детей. У нас в фонде очень довольно большое количество и запросов для оказания помощи детям, которой не была проведена такая диагностика, и дети в 3 года не разговаривают, не слышат, и уже сейчас им нужны вот, собственно, те операции, которые 700 тысяч. То есть мы пытаемся убрать причину, чтобы уже потом не работать со следствием. Ніч музеїв 2020 відбудеться. Міжнародна акція пройде 18 травня в режимі онлайн, незважаючи на закриті музейні зали для відвідувачів через карантин. У такому форматі захід відбудеться вперше. Всі виставки, лекторії та віртуальні екскурсії кожен зможе подивитися в мережі, не виходячи з дому. Тож, чим дивуватимуть містян музейники Дніпра, дізнавався Станіслав Пиванос. Провести ніч музеїв в мережі запропонувала Міжнародна асоціація музейників. Дніпропетровський історичний музей імені Яворницького до її порад прислухався. 18 травня о 3-й годині дня захід відкриють 4 панельні дискусії. Вони відповідають основній темі цьогорічної акції – інклюзія та гендерна рівність в експозиціях, а також соціальна місія музею. Крім того, будуть майстер-класи та віртуальні екскурсії, створені спеціально до свята, яке триватиме до пізньої ночі. Спеціально були написані сценарії, пропрацьовані екскурсії. Взялися за деякі такі теми, які ще не підіймали в музеї, наприклад, про історію алкогольних напоїв у нашому краї, або ну, з первісної історії, от, тема «Хто домашнив людину». Тобто брались за нові теми, щоб дивувати, а не їздити по накатанні. Паралельно у музейному центрі Олени Блаватської та музеї «Літературне Придніпров'я» відбуватимуться літературні читання при свічках. А Дніпропетровський художній музей презентує проєкт мистецькі історії. До його створення долучився і 9-й канал та відкриє нову залу. Експозиція присвячена українському мистецтву 18-го, початку 19-го століття. Вона у нас поділяється на дві частини. Перша присвячена народній картині Придніпров'я. І тут ми покажемо в цю ніч, і взагалі це стане вже окрасою експозиції. Той предмет, який ніколи ще не був в експозиції, це така велика скриня з живописом, з козаком Мамаєм. Це вперше от відбувається в музеї. А друга частина цієї експозиції присвячена першому світському жанру в українському мистецтві – портрету. Усі заходи вживу транслюватимуть на офіційних сторінках музеїв у Фейсбук. Саму ж ніч музеїв як реальну, не віртуальну подію музеїв всього світу планують перенести на листопад. Станіслав Пивонос, Олександр Наумов. Новини 9-го каналу. Час основного блоку новин вичерпано. Далі на нашому каналі прогноз погоди та, як завжди, у четвер авторська програма Олега Ростовцева «Алів». Я ж дякую всім за увагу, будьте пильними і до зустрічі ввечері п'ятниці.